Головна доповідь останнього засідання вченої ради університету була присвячена міжнародній діяльності. Як наголосила перший проректор Валерія Марі-Череда, рік був тяжким для країни і для нашого закладу вищої освіти. Але саме міжнародна діяльність є показником досить активної роботи, яка, попри всі негаразди, проводиться на вищому рівні. Якщо говорити про основні результати 2023 року, то треба зазначити збільшення кількості науково-педагогічних працівників, які пройшли стажування і підвищення кваліфікації за кордоном та онлайн-участі в освітніх заходах, розвиток студентської академічної мобільності, поглиблення науково-освітнього співробітництва із ЗВО Великої Британії, Литви, Румунії, Грузії, Австрії, Швеції за різними напрямками, посилення ролі ОНМДУ для участі у міжнародних грантових проєктах, активізацію використання можливості програм проєкту «Erasmus+», удосконалення внутрішньої системи координації міжнародної роботи з деканатами, кафедрами, Радою молодих науковців та студентською спільнотою. Одним з пріоритетних напрямів міжнародної роботи університету є розширення співробітництва із закордонними університетами, науковими та дослідницькими центрами, асоціаціями, фондами, підготовка і укладання угод про наукове та академічне співробітництво. Станом на грудень 2023 року наш університет має близько 60 підписаних угод з освітніми та науковими інституціями та організаціями із 25 країн. У 2023 році були укладені угоди про співробітництво з такими інституціями. Ukrainian Campus Learning Agreement, Велика Британія. Предмет договору – надання безкоштовного доступу студентам та викладачам нашого університету до освітніх матеріалів Future Learning Resources. І IT Urban Mobility Financial Support Agreement – це друга грантова угода участі нашого університету в європейському проєкті Hey for Future. Наступне – це меморандум про порозуміння з університетським медичним центром міста Амстердам, Нідерландах. Меморандум про порозуміння з приватною клінікою Салем в Гейдельбергі, Німеччина. Продовжується активна співпраця з такими закладами, як Литовський університет наук про здоров'я міста Каунас, Медичний університет міста Відень, Австрія, Румунський медичний університет імені Григорія Попа міста Яссо, Лондонський університет Королеви Марії, Нью-Віжен університет Тбілісі, Грузія, Грузинський національний університет СЕУ Тбілісі, Грузія, Кавказський міжнародний університет Тбілісі, Грузія, а також продовжене співробітництво між кафедрою акушерства та гінекології з Ольденбургським університетом імені Карла фон Осетського Німеччини. У 2023 році університет приймав активну участь у програмі підтримки українських університетів «Твінінг» – «Побратимство». У межах проєкту «Health for Future» було проведено 15 освітніх заходів з розвитку інноваційних і підприємницьких навичок. У рамках міжнародного проєкту «Erasmus+», «Симуляційна медицина» та «Сценарне навчання для невідкладної допомоги» – «SIMS», співробітники ОНМДУ взяли участь у робочих зустрічах за грантом Греції та Іспанії. У 2023 році ОНМДУ за міжнародним проєктом SIMS було придбано обладнання для проведення тренінгів «Перший на місці події», «Базова підтримка життєдіяльності», «Зупинка зовнішньої кровотечі». Дві групи студентів мали можливість пройти практику на клінічних базах Лондонського університету Королеви Марії. Вони ознайомилися з роботою відділень кардіохірургії, діагностики, травматології, гінекології тощо. Також студенти проходили стажування та навчання у різних лікарнях та університетах Європи. Фахівці університету брали активну участь у міжнародних наукових форумах та конференціях. Сам університет багато разів виступив організатором наукових та навчальних заходів. Так, в рамках програми «ТІЯК» організовано та проведено два вебінари на тему травми та посттравматичного стресу розладу спільно з UNICEF і Mental Health UA. Далі члени вченої ради затвердили низку важливих питань життєдіяльності університету. Було оновлено персональний склад наглядової ради. Багато питань стосувалося науково-дослідницької діяльності. Завершені були наукові звіти, тобто відразу 8 наукових тем були сьогодні завершені, і одна з них фінансується за кошти МОЗ України. Далі так само було затверджено положення певних структур нашого університету. Ну і, звісно, було затверджено відразу дві рецензенти для двох докторських дисертацій, які плануються
до попередньої експертизи в нашому університеті. Тобто відразу двоє наших співробітників планують проходять етап захисту, перед захисту докторських дисертацій. І так само було затверджено склад трьох спеціалізованих рад для захисту дисертації на здобуття вченого звання доктора філософії. Тому ми можемо сказати, що університет живе, розвивається. Саме про подальший розвиток університету у заключній промові говорив ректор Валерій Запорожан, який висловив надію на скорішу перемогу та відновлення мирного життя, а значить великий пласт роботи для медиків. Вітаю вас з наступним новим роком і сподіваюся, що ви проведете його в своїх сім'ях, в колективах, нормально, з гарним настроєм. І ще раз дякую за вашу гарну працю в цьому році. Дякую. Гарних вам.